Вони дізнались про вроджену хворобу через роки. Шестирічна Дарина з Бахмута постійно хворіла, але причину встановити не могли. Щоб доглядати дитину, мама була змушена звільнитись з роботи. Допомогти жінці нікому. Виховує дочку самотужки. Коли дізнались про діагноз, виявилось, на порятунок дочки потрібні десятки тисяч гривень. Те, чого так бояться маленькі діти, для неї в радість. Медичні процедури шестирічній Дарині цікаві. Вона мріє стати лікарем. Буду діток лічити. Вона була маленькою, смотрела телевізор. Ребенок умирав. І вона сказала, що вирасту, буду доктором, пасати діток буду. Буду їх лічити, укольчики робити. Дівчинка звикла до лікарняної атмосфери. Так вийшло, що їй самій знадобилася невідкладна медична допомога. Тір. Сильно болів. У Дарини діагностували вроджену ваду серця. Отвір між передсердями діаметром 12 мм не дозволяв організму нормально розвиватися. Це зв'язано з парадоксальною емболією, коли тромби, формуючиеся в венозній системі, вони в обхід легких попадають внутрішнім органам і викликають інсульти, кровотечення, ішемічні пораження внутрішніх органів. Лікарі наполягали на терміновій операції. Такі дефекти закривають за допомогою спеціального пристрою – оклюдера. Це більш безпечно для дитини. Нет длительного периода реабілітації, нет травми розрізу грудної клітки. Основне обмеження для нас – це стоїмость оклюдера. Але для Дарининої мами вартість дорогого пристрою виявилася непідйомною. Вона самотужки виховує дитину. Обратились к Ринату Ахметову. Вилікувати вроджені вади дітям з Донецької, Луганської, Дніпропетровської, Запорізької та Харківської областей допомагає гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Завдяки програмі «Здорове серце» з початку року допомогу у проведенні корекційних операцій уже отримали 23 дитини. Большая благодарность ему Ринату Ахметову. Він хороший чоловік, допомагає багато діткам, що оплачують операції. Для мене це буде дуже велика радість, що мій дитина буде здоров і щасливий. Дефект, який 6 років заважав Дарині жити повним життям, виправили за годину. Дівчинка уважно прислухається до свого серця. Бачиш, як серце б'ється? Тук-тук. Хорошо б'ється? А тепер я послухаю, можна? Після недовгої реабілітації дівчинка зможе сміливо втілювати в життя свої мрії. В этом месте сейчас стоит оклюдер, который полностью эту дырочку закрывает. У нее будет полноценная жизнь, она сможет заниматься и спортом. Будет нормальный, полноценный ребенок со здоровым сердцем. Наталія Луба, Інна Жиленко, Володимир Конопля. Деталі.